Опусти, підніми її трохи наліво і назад. 24 часа в сутки ми проходимо з машиною. Треба був водій-механік на машину. Перед цим я робив на кар'єрі, на тягачу такому. Ну, грузив машину, камінь, на гусінічному драку. Ну, так і тут вийшло. Їздили на маневри, туди, де наступлення було. Закипіли, ну, виїхали. Наводчик водою поливав радіатор, і ми виїхали під обстрілами. Коробку робимо, заклинила коробка на бойовому завданні. Міняємо коробку. Поміняли коробку, зараз заливаємо масла, ставимо трубки і все. І виїжджаємо заново. А на машинах опасніше. Їдеш зеркаля, ти відповідаєш за піхоту, за всіх відповідаєш. Перша ціль – це машина. По піхоті ж тягше попасти. Машина є ж це і ціль. Чоловік, механік або командир дивиться за машиною, кожен день дивиться там масло, вода, треба щоб поремонтувати, поміняти. Техніка їздить. Хто не дивиться, техніка не їздить. Да, от що в нас полетіло вон в машині, почіпник розсипався, то таке. От зараз заміна, поміняли це все. У ремонтно-відновлювальному батальйоні кожна задача – це творчість. Бо є багато людей, ну, які навчаються в процесі. Армія – це є великий, єдиний організм, як наш з вами. І від ремонтників дуже багато чого залежить. Якщо ми не відремонтуємо, якщо ми не поїдемо, не прокачаємо, не помажемо, воно не стрельне. Тут хлопці сплять по 2 години, коли не сплять взагалі. І ремонтують, крутять ти цілий день той мазуті в тому всьому. Ну, це, я вам хочу сказати, така собі романтика. Ну, нам по кайфу. До війни я не мав ніякого відношення до армії взагалі. Я до цього мав справу з монтажем технологічного оборудовання. І, ну, для мене гайки – це моє рідне. Усі перемоги наших хлопців, коли вони йдуть вперед, вони не бувають гладко і без поломок, і без того, а руки, ну, майже як я вже спеціаліст вважаюся в своїй справі, ну, такі руки потрібні ще тут. Буде час, ми переможемо, буду вдома і весь час буду приділяти і жінки, і дітям. А зараз в мене є мої бойові побратими і я їм нужен тут.